Вітаю вас, шановні телеглядачі, у програмі «Мистецька палітра». Сьогодні моїм співрозмовником є творча особистість, талановитий художник, який навчився бачити світ не лише очима. Він пише на полотні переживаннями душі та порухами серця. В його картинах запах, звук, історія та почуття переплітаються в живописній поемі, створюючи філософські оповідання життя. Це Ігор Бойкович. Отож, моє вітання вам, пане Ігорю. Дякую. Мені дуже приємно, що ви все ж таки погодилися в черговий раз завітати до нашої студії, взяти участь у мистецькій палітрі. І ви, напевне, навіть не здогадуєтеся, чому я була така наполеглива в запрошенні. А все через те, що саме в листопаді у вас день народження. І не просто день народження, а ювілей вам 60 років, з чим я вас і вітаю. Дякую, щиро вдячна. Тому ми вирішили поспілкуватися з вами про вашу творчість, пошук себе, життєву філософію, адже ви багатогранна особистість і різножанровий митець. Проживши і пізнавши вже чимало в житті, пройшов вже такий чималий відрізок життєвий, чи знайшли все ж таки сенс життя, як на вас? Ну, як на мене, знаєте, природою нам дароване життя, і це вже є найбільший сенс. Тобто це то, що даровано природою, ти повинен пронести через ціле життя. А сенс життя завжди, мені здається, що в кожної людини, в кожного чоловіка це є сім'я, це його діти, його внуки, їхнє здоров'я, їхнє щастя, звичайно, тому що нічого, ні за що так ми більше не переживаємо. Так, особливо, як за здоров'я своїх дітей, а і ще рідні. Більше за внуків. Так, так що це є, як на мою думку, це є сенс життя. Так, не дарма кажуть, що найцінніший скарб для кожної людини – це є його здоров'я. І будемо, буде здоров'я, буде все. І буде творчість, і хочеться творити, і писати. Безумовно, безумовно. А чи все ж таки ви робили філософію власного життя? Ну, філософія власного життя може буде так пафосно звучати, але тим не менше це буде правда. Це сім'я, честь і Україна. Оце така буде філософія. Пафос чи не пафос? Ні, але звичайно, це не пафос, це найбільші такі найзначиміші слова, те, що ви сказали. Сім'я, родина, дружина, діти – це, звичайно, без перебільшень, найцінніше і найдорожче те, що спілкує, що є у нашому житті. Як я вже зазначала, що саме в листопаді у вас 60 років, ювілей, а чи ви можете назвати себе щасливою людиною? Ну, я ще раз кажу, повторюсь, мабуть, що якщо ти живеш, це вже тобі даний шанс, це вже щастя. Уже щастя. Маєш діти, маєш внуки, це теж щастя. Ну і якщо ти ще й творча людина і щось зумів добитися, і нехай навіть на маленькому якомусь такому, я не кажу про загальнодержавний, ну, але нехай, бо я все, в мене такий кредо, все кажемо, всі великі художники, але лише в місцевому розливі. Так що це вже щастя, мабуть, чогось так і достиг. Звичайно, дякую. Сьогодні хочеться так про ваш ювілей все ж таки більше акцентувати. І саме ваш ювілей. Що ви хотіли саме ви собі побажати? Ну, собі найперше, мабуть, теж як не банально, це здоров'я. Тому що 60 років воно вже десь тебе заставляє думати про здоров'я. Знаєте, дуже важко. Мабуть, я все теж розказую не раз хлопцям, найтяжче це привикнути до років. Тому що якщо ти ще недавно під час полювання, я люблю ходити так раз в тиждень, то йшов від Войнилова до Калуша пішки, то тепер уже, пробачте, вже не можеш, вже затяжко з Войнилова до Калуша. Але тим не менше хочеться здоров'я. Здоров'я для своєї сім'ї, здоров'я внука, ну і ще якихось трошки попрацювати, щось створити, щось нове. Так, неодмінно хочеться. Щоб щось хоча б трохи лишити після себе. Так, звичайно, що ж, я щиро бажаю, щоб всі ваші неодмінно мрії, побажання здійснилися, і ви ще багато років радували своїм творчими доробками, поціновувачів прекрасного. Адже кожна ваша робота особлива по-своєму, і доказом моїх слів все ж таки є картини, які сьогодні є у нашій студії. Розкажіть трішки про них. Ну, насамперед, це там у нас є картини
Я приніс сьогодні картини такі, знаєте, різножанрові, в різних таких, бо не раз є запитання, а в якому жанрі ти працюєш, а що ти любиш малювати? Художник, якщо він художник, він вже, він повинен малювати все. Є натюрморти, є жанрова картина на таку мисливську тему, але там навіть не так мисливство, як саме такий, знаєте, як сказати, ну, жанр, якраз «Тети руки на току», така вже цікава картина, така трошки динамічна, десь як токує «Тети руки», дуже мені таке цікаво робити, щось, завжди шукаєш щось нове таке. І третя картина така, теж ще свіжа фарба, ще навіть не закінчена вона повністю. Це одна із серій моєї нової, тобто продовження серії старої «Дворики старого Калуша», але вже йдуть нові картини. У мене вже щось назбирало, щось декілька до 7 картин, по-моєму. І зараз це є наш колишній фонтан у скверику на площі Героїв. Ну, це, в мене є фотографія цього фонтану. Це фонтан, можна сказати, мого дитинства. Знаєте, ми малі бігали завжди туди, до фонтану, на тих жабках, бризкались водою там. Я там виріс. Багато спогадів про нього. І коли мені попалась фотографія, тому що тепер ідеш, уже немає там, тільки лишилась, мабуть, та сама яма. Ну і то, а фонтан було, там колись було дуже багато людей. І дійсно, причому він був майже постійно дієвий. З весни до пізньої осені він діяв. І захотілося його відтворити. У ваших творах. Так, захотілося відтворити. Мабуть, це буде теж одна з картин серії «Дворики Калуша». «Дворики старого Калуша», і там вже далі знову будуть нові картини. Зрозуміло, дякую. Як відомо, у вас надзвичайно багато різнопланових картин, та сьогодні я хотіла все ж таки поговорити про таку одну особливу картину, яка називається «Хресна дорога». Вона виконана в дещо іншій трішки технології. Що це за стиль і як вам вдалося віднайти його? Так, ну, я собі дозволю і підняти, зараз трошки поставимо так, щоб ми бачили камеру. Хресна дорога зараз, яка є, ми вже її бачили, я її вже показував, демонстрував для глядача, але хотілося б знову вернутися, тому що до хресної дороги вертаюся завжди. Для мене хресна дорога – це насамперед є філософія. Філософія буття, філософія зради, філософія взагалі в різних таких формах, розумієте, інтерпретаціях. Хресна дорога, по-моєму, розказує про все. Недаремно там є скільки стацій, і ви замітите, що в кожній стації хресної дороги, як на мене, є якась така, розумієте, частинка, знову, не просто біблійний, тому що коли брати хресну дорогу, це, ні, це не є тільки біблійний епізод. Це в кожній стації, це теж маленьке оповідання, маленька... Щоб людина задумалася. Так. Чому вона живе на цьому світі? Це спонукання для роздумів. От вам дається певна тема і розжовується, філософствується на цю тему. І... В принципі, хресну дорогу це прийнято, є кольорові варіанти, і її завжди показують. Хоча є різні інтерпретації, по-різному намальовано, але тим не менше все майже завжди однаково. А от колись, я завжди хотів колись її, ну, як художник, художника цікавить щось нове. Художник, який десь умер в творчості, він вже починає пропадати. Він повинен весь час творити, через що він художник, що він починає хотіти творити. Так. І хотілося б щось, щоб після тебе лишилася якась, розумієте, твоя хресна дорога. І коли я в Олесці, в Олеському замку побачив оцей, я покажу на камеру цю фотографію, цю картину, то я думав спочатку, що це є ліпнина. А коли я зайшов з боку, подивився, ні, що це намальовано. Десь хвилин 10-15 стояв біля цієї картини, не міг зрозуміти, як це зроблено. Це було намальовано під ліпнину.
І я вже тоді подумав, от якби так, щось сотворити на основі цього. Тому що наскільки вразив був цей малюнок, що я взагалі... І цю техніку ви самі віднайшли, щоб намалювати. Ви подивилися на фотографію? Так, самі я подивився на цю фотографію, і я тоді зрозумів, що... Бо колись я хотів хресну дорогу виконати з такою виліплену. Але виліплена форма, вона десь дає, розумієте, ну не це, вона заміняє рух, заміняє динаміку, заміняє трошки не так, вона сприймається. Так. Взагалі-то кожен жанр художника по-своєму. Так. Він один розвиває то, другий іншу частину, розумієте? І я тоді подумав якось про таку. От щось мене наштовхнуло, а може би так піти. І коли я почав робити на основі того, то я зіткнувся з тим, що я сам починав сам філософствувати. Тобто я зрозумів, що коли я виліплюю, вимальовую задній фон людей, які несли хрест Христу, людей, які ще вчора кричали йому «Осанна», зустрічали його, і потім несли йому хрест для розп'яття, так, то я зрозумів, що о, вони зупинились. Тобто ці люди, які були на малюнку кольоровому, от я покажу, от в мене є кольоровий малюнок з хресної дороги з книжки, вони всі губляться, тому що там мається на увазі постать Христа загальна і постать людей. Виходить, в загальному плані. Воно в загальному плані. І воно якось не надихає на якісь філософії. А тут я побачив, що я навіть сам не чекав цього результату, розумієте? Воно перетворилось, задній фон, люди, вроді би динаміка, і в той же час все застигло. Застиг сам процес, розумієте? Дія, застигла дія. Вона є дія, тому що подивіться, тут є люди, які несуть хрест. Так, так. І вони застигли. Ти звертаєш увагу на їхню. От коли ти тут навіть такий цікавий варіант вийшов, що подивіться уважно, Христос, постать Христа, коли ти звертаєш увагу на людей, які несуть хрест, він ніби ні при чому, він з боку, він відходить в сторону, ніби ви на нього не звертаєте. І в той же час, коли ви дивитесь на Христа, люди, які позад нього, відходять теж на другий бік, тому що Христос поданий в кольорі, хрест поданий в кольорі. І я колись сказав, що я ніби розділяється на дві дії, розумієте? Світ вічний, світ тлінний. І світ добра, і світ зла. Так, світ добра, і світ зла. І причому оце зло, воно десь... стає, от теж я повторюсь, мабуть, динамік, вроді би динаміка, ти бачиш, вони піднімають раз, так, і в той час вони застиг. І от ще раз покажу це, дивіться, якщо тут є рух, і воно все це ніби в одній картинці, так, то так. Тут вже розділено, і це підняття Христа, воно застигло. Так, так. Тобто ви вже бачите конкретну дію одну і конкретну дію другу. Навіть можна подумати, так, що все ж таки добро перемагає зло. Так, і ви розумієте, наскільки воно... Мене не раз художник, якщо щось робить, він сам не чекає результату. Результат підходить так, сам по собі. Він творить, і коли він бачить, що... Він каже, ого, сам не розуміючи цього, я теж подивився, що... І мені дуже захотілося далі робити, розумієте. Ну, тут вже є варіанти, а ви в процесі відшуковували саму технологію? Чи як це було? Ні, ну, мене найперше, я ще раз кажу, надихнуло оце. Я зрозуміла. А сама технологія? Це вже в процесі. Це вже в процесі. Я вже тоді, я колись думав, що може хрест дати теж як виліплений. Потім ні. Він повинен бути кольоровий. І постать Христа, і всі люди, які люди добра в кольорі. Тобто це піде Матір Божа в кольорі, це піде люди, які допомагали в кольорі, і люди зла застигла. Застигла барельєфом. От вони, і причому, бачите, тут навіть, я завжди кажу, навіть від Христа немає тіні. Так, тіні немає. Тіні немає, розумієте? Воно теж десь таке, що воно неземне.
І воно так би на тіні. І в той же час це жива постать, вона виділяється. А ці постаті, вони теж ніби живі, ніби завмерлі. А скільки часу ви працювали над цією картиною? Ну, ви знаєте, що набагато легше мені намалювати таку картину кольорову. Чому? Тому що намалювати сам барельєф, він важчий. Ти повинен десь зупинятись на тому малюнку, десь думати, десь теж філософствувати. Так. Тому що якщо я дав колір, там щось мазнув, ну так, сяк, розумієте, воно відійшло в сторону і воно пройде. А тут уже треба підшуковувати. Що відчувала під час малювання? По-перше, що це важко. По-друге, ти мусиш працювати не раз на деталь. Ми ще кажуть, що тут навіть... І коли саме малювали? Вночі, вдень, от як ви це... Ви знаєте, ви, мабуть, торкнулись такого питання. Вночі не малюють, тому що треба малювати вдень, вже не ті очі, не цей. Ну, саме цікаве, я завжди розказую, у мене якось так виходить, і ти можеш малювати іноді місяць, можеш не знаю скільки. От тільки релігійне свято, я біжу малювати, в мене в релігії. Може, хтось буде казати, що гріх. Може, що в мене в релігійні свята те, що натхнення, я думаю, приходить. То не натхнення. Я не знаю, що те, що в мене може бути місяць, не раз іде, то я в релігійні свята, я за день можу це все зробити, і воно само пишеться, і ти якось, я сам не знаю. Може, чи я так собі може, внушив, Бог якраз вам так допомагає. Чи я собі так внушив, чи що, ну це правда, розумієте, і я, нехай сім'я може розказати, я тільки релігійні свята, кажу, що я біжу, сьогодні повезе, сьогодні. Ви відчуваєте, що ви намалюєте? Чи це якесь самонавіювання, чи що, розумієте, ну, але дійсно, чим більше свято, а то... А це цю картину тоді, коли ну, я не пам'ятаю, ні, в основному, я та неділя біжу, малюю, ага. Так, коли є вільний час, розумієте, трошки, то йдеш і малюєш. От, але, ну, просто це, і друге, чому я так зробив? Тому що, скажімо, хочеться створити щось своє. Всі церкви у нас чомусь, і через мистецтво, подивіться, скільки у нас в церквах образів, різних картин, різних скульптур, особливо було, немає ні в яких інших таких релігіях, що були наскільки, що колись так давно, наскільки він, і тому всі малювали, старалися малювати. І не через це йде заклик людей до церкви. Уже служіння йде само собою, але до служіння завжди йде прикраса. Розумієте, і саме розпис, людина йде, воно це їй теж навіює на щось. Так, на роздуми теж, і задумується над тим, і ти, на своїм життям. І через що я підійшов, скажемо, то який смисл тобі малювати, так, раз на дорогу, як є вже такий. А щоб людей заставити думати. Тому що, на мою думку, саме мій варіант буде заставляти думати людину. Так, зупинитися. Філософствувати. Так, зупинись і подумай. Розумієте? Не пройди, просто проглянь, а заставити подумати, філософствувати. От. Чи є в планах ще от така технологія картин написання у вас? Є, безумовно, що, по-перше, що я дуже хочу ще зробити, мабуть, цілу серію, всі стації, але це дуже титанічна робота. І ви зрозумієте, що малювати хресну дорогу просто, іноді, як кажуть, так, в гараж чи в якийсь запасник, це не можна. Цю картину то я собі використовую чисто як образ в хаті десь, розумієте? А так, то безумовно, я би хотів намалювати всі стації хресної дороги. Це, тому що ти хочеш. Це, мабуть, вже підійшов той час твій, що ти хочеш зробити щось таке, щоб після себе лишити певний слід. Я роздав цю фотографію, лишив в костьолі, по-моєму, був. Показував нашим священникам. Ну, поки що немає таких якихось замовлення чи що, але надіюся, що може щось буде. Ну, але це мені ця картина дуже дорога, тому що це є новаторство, як на мене, і, як мені здається, це досить такий, знаєте, серйозний філософський твір мій. Ні, так, звичайно. Інколи відомі люди говорять, що творчий процес – це муки. А що для Ігоря Войковича творчий процес означає? І муки, і багато дуже коли муки, коли ти йдеш, думаєш. Людина творча,
вона весь час працює. Каже, о, що ти йдеш? От ти кажеш, ти працюєш, ти повинен працювати за станком. За станок – це мольберт, це само собою. Але ти йдеш, ти думаєш, ти пішов на гриби, ти думаєш, ти дивишся, як той листочок, як трава росте, 20 разів дивишся на тінь, на кору дерева. Воно потім... Потім це виливається за 5 хвилин в якусь картину, в якусь... Але спочатку це має бути в уяві творця, але так? В уяві ти думаєш весь час. Ідеш і думаєш. І іноді, може, десь щось руками махаєш сам до себе, але це є... Це є творча людина? Це творча людина, так? Вона працює весь час. Мені так здається, так як письменник складає вірш, він йде і думає, і шукає риму, так само і співак шукає ноту, і ти весь час ідеш, весь час працюєш. Це є творчість, так. Одним словом. А вона просто виливається потім десь в одну хвилину вже то, що ти думав, можеш думати тижнями. Потім виливається за одну хвилину в якийсь хороший мозок пензля чи ще щось таке. Справа художника – народжувати радість. Про це свого часу говорив один з відомих людей. Чи згідні ви з таким твердженням? Так. Так, тому що головне, художник, який працює просто на якісь на сховище, чи, як кажуть у нас, на гараж, чи ще щось, ну, це одне діло. Картини твої повинні бачити люди, ти тішишся, коли люди бачать, коли в тебе щось купують, коли десь на виставках якісь є про тебе відгуки, і це ти особливо бачиш, коли як люди на це реагують, безумовно, це приносить тобі радість, ти приносиш, ти тішишся, ти бачиш, що люди ваша на це оцінили, так, що люди реагують позитивно. Ви знаєте, навіть так, вон там є картинка ця, що жанрова, де ті руки, був недавно у нас вернісаж, я так її намалював, так, або не було, що швиденько якось зробити. І коли ти бачив, що люди на це реагують дуже, підходили до тебе, кажуть, дуже гарно, дуже колоритно, ти дійсно, ти радий. І думаєш, хочеш ще так, на це творити. Так, ти хочеш ще на цю тему творити і розумієш, що ти десь попав саме в те, розумієте, що людям хочеться. Бо важко попасти, щоб іноді підходиш, а що того, що людей багато. Ну і коли ти попадаєш в якусь точку, тобі це приносить максимум радості. Так? І хочеш, щоб людям принесли. Я знаю, що ви до кожної картини от рами підбираєте особливо. Відповідного кольору, щоб вона гармонувала. Ось що для вас означає рама до картини? Раму, я всі рами роблю сам. Всі рами я роблю сам. По-перше, що ну, рами такі досить дорогі. Я це знаю. А якось мені, колись мені робили майстри, а потім я зрозумів, що я можу так само зробити. Ну і можливо, кажуть, що ой, ну розумієте, для мене рама, яка державна з тими пацьорками, кольорова, вона не несе тої емоційної нагрузки, яка, скажімо, для мене несе це, ця рама. Це що, з дерева? Це все з дерева, так. Дерево має свою енергетику, свої позитиви, напевно, так, воно, напевно... Так, безумовно. То, що я її помалюю, як я її зроблю, що... але вона, як на мене, вона якось така і урочиста, і статечна така, розумієте, і позитивна. Ну, так, доповнення до картини. Так. Так, і недаремно мені все кажуть на заході, ви розумієте, ой, це зроблено руками. Це є, зробила машина, це не є духовне, душевне. Так, так, так. А це руками, о, та це ж руками зроблено, розумієте? І дійсно, це є велика різниця, що є, коли людина робить сама якась ручна робота, а так, коли тому, є що просто накладає це, воно може не наскільки ідеально, тому що ти не є машина. Але сам дух і сам зміст, мені здається, набагато. Так, так. Як відомо, у кожної людини є свої думки, переконання, мрії, до яких вона старається йти. А що для вас головне в житті? Ой, головне в житті... Крім, звичайно, здоров'я. Здоров'я, найперше здоров'я внукам, дітям, вже потім на самий останок собі, мир. Спокій, ви знаєте, ми живемо в такому часі, що ми навіть не надіялися, що в нас буде така біда в державі. Ніхто не сподівався, ну, так. Так, ну тим і ти хочеш спокою, і починаєш цінувати. Це ви знаєте, ми ніколи не знали, що таке
така біда. І коли вона приходить до твою хату, в твою державу, ти починаєш цінувати тоді, розуміти, яка ціна так. цьому миру, цьому щастю, і ти розумієш, чому Європа так не хоче війни. Ну, цінує. Так, цінує так. те, що дає тобі спокій. Живи собі спокійно, тішся, життя, подивись. Так, так. Воно дуже швидко плине, на жаль. Так, життя таке швиденьке, розумієте, що я ще недавно був юнаком, а тут десь 60 років вже. І не розумієш, коли воно встигло проскочити. Ти, тільки вчора було. І через це... От нам, мабуть, це є найбільше таке щастя. Мир, спокій і здоров'я. Тому що своє здоров'я – це вже таке. Здоров'я починаєш переживати саме внуків, найбільше за внуків, дітей, щоб вони були, а вже собі по тому. Зрозуміло. Часто художники прагнуть не тільки творити, а й передати свої знання учням. Чи не маєте такого бажання, щоб спробувати себе в такому плані, передати свої знання наступному поколінню? У мене були учні, небагато, але були недавно. Того року в мене був хлопчина такий, я його підучував саме живопису. Ну, а так, розумієте, сам шукати не будеш, якщо є бажаючі. Тому що художників багато, і комусь ти підходиш, комусь не підходить. Якщо є молоді, я зрозуміла, що якщо є молодий якийсь митець, він хоче навчитися малювати так. досконало, може до вас звертатися. Безумовно, так? безумовно. А так, розумієте, ти не можеш просити ходити і казати, ходи до мене ну, цей. Так. Якщо людину тягне і вона хоче, то я можу показати те, що я вмію. А можливо, хтось хоче до когось з іншого. Кожного є. У нас є і симпатії, і антипатії. Таке життя, розумієте? Одного цікавить одне, другого, друге. Ну, так, так. Для того, щоб людина йшла, не раз скажуть, шукають учителя. Не раз той, хто здається в житті зовсім інакше, а він може бути хороший учитель. Досить. Так що... Та кожному своє, яка, знаєте. Філософія життя така. Так, звичайно. На жаль, наша передача добігає до завершення, і мені, хоча дуже з вами приємно було спілкуватися, я хотіла, щоб ви ще поділилися своїми мріями щодо вашої майбутньої творчості. Над чим ще думаєте працювати? Ну, по-першому, працювати весь час, розумієте? Ви навіть не уявляєте собі, мабуть, як іноді хочеться малювати. Каже, іноді просто дійсно, а так хочешся, мабуть, як п'якове пити, так само художнику хочеться малювати. Ти просто біжиш, це вже як... Ну, я навіть не це знаю. Це добре, якщо є таке натхнення, Це не натхнення, це просто... Це робота. Не знаю, натхнення – це коли, ой, я що сьогодні. А тут ти просто ти не можеш без малювання. Жити не можеш без так, малювання. Так, і ти хочеш, ти малюєш, це тому не життя, що знає. Рука хоче малювати, щось творити. І є такі, знаєте, моменти, коли якщо художник початківець, він хоче побачити зразу свій результат з найлегшого і ага, так, зробив все, таке. Я вже так, бачу так. результат. То якщо ти чогось достиг, ти звертаєшся до найтяжчого. Ти хочеш робити щось тяжке. Удосконалюватися все, що тяжку роботу, щось. Важку, яку цей. І коли ти її робиш, ти розумієш, що я це зробив, це вже дурничка, це вже мені легко. І ти, але весь час тобі цікаво складнішу роботу, тяжчу, яка тебе десь перекручує, переломлює, передумує, ти філософствуєш, ти іноді, як то кажуть, дійсно, в голові починаєш крутити. Але це є... І коли ти щось зробиш таке, ну, ти вже... І від того сам продукт в твоїй душі, ти вже розумієш, от я це зробив. І задоволена людина, так, що все ж таки вдалося. Так, задоволення тоді набагато вище, особливо, коли якийсь чи портрет сильний напишеш, і думаєш, ну, але ж гарно зробив. Звичайно. Чи якийсь прекрасний пейзаж, чи ще щось придумав, це приносить, повірте, величезне задоволення. Це, напевно, найбільше задоволення для людини, так. для митця, який те, що він прагнув, те, що він хотів, здійснив, і він задоволений своєю роботою, я так думаю. І ще коли почуєш, як люди на це відзиваються, то ти розумієш, бо іноді це вже найбільше художник це. Дуже, знаєте, до своєго, ну, він відноситься критично, він бачить помилки, він це думає, а, так, ще хтось побачить різні ці, а, може не так оцінять, не так скажуть, але коли ти побачиш, що люди кажуть, ні, гарно, повір, і ти це тебе
Ага, ну, значить, що, значить, помилку ту не побачили, ну і слава Богу, розумієте. Я дякую вам за цікаву розмову, а на завершення хотіла, щоб ви кілька слів побажали нашим телеглядачам. Ну, телеглядачам я бажаю, знову банально буду звучати, здоров'я, миру, щастя, жити в вільній, тихій, спокійній, цінувати цей спокій, розумієте, цінувати мир, цінувати зрештою своє життя, не розбазарювати його на якісь дурниці, на непотріб, на лишні такі дурні ексцеси, розумієте, і тішитись просто те, що ти живеш, що є щастя жити, і мати від цього максимум. І займатися такою справою, яка би приносила тобі скільки задоволення, скільки радості, щоб тебе це, щоб люди не ходили похмурі, щоб були веселі, радісні. Так, звичайно. От, щоб тішились, так, щоб в них не було всі негаразди у людей, щоб йшли геть, щоб було тільки. Я завжди бажаю людям тільки щастя. Ви знаєте, я ніколи не бажаю грошей багато, тому що я кажу, деякі кажуть, то знайшли в загашнику, там скільки мільйонів, скільки то, ну, посміється, скільки, так. А людям бажає просто, і не бачиш в них щастя в тих мільйонах, а в людей не раз іноді йдеш і дивишся, так. Людина така, немає мільйонів, вона щаслива, що вона здорова, що вона, щоб, я хочу, щоб чомусь в мене таке завжди, знаєте, я завжди хочу, щоб всіх людей оминало якесь зло. Хочу, щоб всі люди були просто щасливі. Що ж, дякую, що неодмінно всі ваші побажання здійснилися, а вам в подальшому нових творчих ідей, нових картин, і щоб поціновувачі були у вас такі щирі, добрі, і щоб тішилися вашими творчими роботами. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні моїм співрозмовником була творча людина, талановитий художник, наш земляк Ігор Бойкович. Дякую вам за увагу, хай щастить, до нових зустрічей, на все добре.